Поехали. Что здесь классно? Когда были кто-то задержаны, если кто-то подозреваемый? До поліції звернувся заступник голови сільради про те, що на території Чорноморського узбережжя, на території бази Чорноморець проводяться роботи з піском, з великою технікою. Туди виїхала слідча оперативна група, яка й наразі знаходиться там, тим, хто знаходиться на місці. Встановлено, що працює група будівельників, які замість старого паркану встановлюють новий паркан. Наразі очікують на приїзд представника бази, який має надати документи, дозволи, на підставі яких проводиться ці роботи. Проводиться розбирательство і буде надана правова кваліфікація після того, як будуть встановлені всі обставини події. Через те, що само селище Кобулево не має статусу рекреаційної зони, постійно виникають такі питання щодо власності на землю, щодо статусу цієї землі, які дозволи необхідні для того, щоб проводити будівельну роботу. Наразі з'ясовуються всі обставини і, можливо, потрібно буде звернутися до місцевого самоврядування, аби врегулювати це питання. Якщо буде визнано, що провозили незаконно, то техніка буде заарештована, буде порушена кримінальне провадження. Якщо буде встановлено, що роботи проводились без відповідних документів, то техніка буде заарештована, буде порушена кримінальне провадження.